Риває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Верховний суд України виправдав колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Йдеться про справу про зменшення портових зборів на 20% у 2017 році. Через це Володимиру Омеляну закидали збитки державі на 34 мільйони гривень. Під час розгляду справи пан Омелян наголошував, що Міністерство інфраструктури зменшувало портові збори, оскільки виконувало рішення уряду. Саме зараз з нами на зв'язку Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, радий чути і бачити вас, Олексій. Вітаю наших слухачів. Тож, по-перше, вітаю вас з таким рішенням Верховного суду. По-друге, хочу нагадати, ну і ви самі у своєму Фейсбуці нагадали про те, що ви писали ще у 2020 році, так? Про те, що, я процитую ваш допис, що вам пропонували у 2020 році хорошу посаду і сприяння Андрія Єрмака, нинішнього голови Офісу Президента, з вирішенням питання щодо кримінального провадження НАБУ, якщо ви не будете критикувати президента Зеленського Єрмака, і ви, за вашими словами, тоді відмовилися, бо не змогли мовчати, коли країну знищують, я тут цитую, корупціонери і ідіоти. Ну і саме, за вашими словами, через тиждень після такої відмови до вас прийшли з обшуком співробітники ДБР, а детектив НАБУ вручив вам підозру у кримінальному провадженні. Ви ж від своїх слів не відмовляєтеся. Абсолютно вірно. І я зумисно нагадав цей епізод, який я написав у 2020 році. Він мав місце. Є свідки цієї розмови. Ні тоді, ні сьогодні правоохоронні органи це не цікавить, тому я, в принципі, не торпедую будь-які розслідування з цього приводу. Думаю, для нього буде свій час. В випадку цієї справи, сказати, що я лише щасливий. Так, я щасливий, як людина, з якої зняли обвинувачення, бо це неприємно, скажімо, відверто ходити під підозрами і доводити в суді, що ти не винуватий, що ти працював заради України. Але ця справа має насправді глобальне значення для нашої держави, бо дуже багато аналогічних справ зараз перебувають у судах. Коли ті чи інші правоохоронні органи, на жаль, досить часто і новостворені антикорупційні, намагаються фактично покарати реформаторів за реформу. І от вчорашнє рішення касаційної палати Верховного суду поставило крапку в усіх цих спробах. Ми створили судову практику, яка сформульована дуже просто, що за реформи карати не можна. І я дуже сподіваюся, що після цього кінцевого рішення, яке вже не підлягає жодному оскарженню, бо є перша інстанція ВАКС, апеляційна палата ВАКС і Верховний суд України одностайно стали на мою сторону, відкинули всі безглузді звинувачення і НАБУ, і САП. Я вірю, що після цього антикорупційні органи займуться тим, заради чого їх створювали. А саме боротьбою з корупцією чиновників категорії А. У нас є маса запитань до великого будівництва, у нас є маса запитань до гуманітарної допомоги, куди вона розкладалася і ким. У нас є маса запитань закупівель величезних масштабів під час війни. Я думаю, час настав дати відповідь суспільству в судовому порядку, що коїться. Пане Володимире, ми обов'язково повернемося до цієї теми, обов'язково поговоримо і про ті, ну, такі дуже схожі справи з вашою, і про, звичайно, вашу справу, але все-таки я хочу повернутися трошки до самого початку розмови. Ви кажете, що вам гарантували, що просто зникне ця справа, так, оце кримінальне провадження просто кудись зникне, якщо ви, ну, по-перше, там, займете якусь конкретну посаду, так, і не будете критикувати чинну владу, конкретного президента Зеленського та голову Офісу Президента Андрія Єрмака, то а у чому тоді полягала ваша критика? У чому була загроза, якщо ви можете про це сказати? Ну, ви знаєте, з першого дня приходу нової влади я свідомо пішов в опозицію. Я вважаю, що це теж має бути нормальною практикою для України. Є змінність політичних еліт, хтось з них відповідає за стан справ держави, хтось критикує ситуацію. Я свідомо перейшов в опозицію, і безумовно, моя викривальна позиція з низки питань, і я вважаю, провалів влади в економічній політиці, в антикорупційній сфері, в багатьох інших питаннях, воно викликало, скажімо так, дратування щонайменше. Я не кажу, що я там був в топ-5 чи 10 політичних ворогів, але тиск я відчував. І ви знаєте, якби це було лише питання НАБУ, ну це була би одна історія, хоча неприємно думати, що на НАБУ можливо здійснити політичний тиск і відкривати або закривати справи за вказівкою Банкової.
Але одночасно з цією справою в мене відбуваються обшуки в ДБР. Під час обшуків співробітники ДБР просто мені там тихенько відводять в сторону, кажуть, ну ти ж розумієш, це ж не наша вказівка, так сказали нам зробити. Для мене це був однозначний маркер, що включений механізм переслідування політичної опозиції щодо мене особисто. Хоча, насправді, це не тільки я був тоді під тиском, а багато інших відомих політичних опозиційних лідерів. Ну, от якщо говорити про ДБР, ми, звичайно, дуже часто спілкуємося в наших ефірах з представниками громадянського суспільства, які саме займаються антикорупційною політикою, так, там і Центр протидії корупції, і Transparency International, і так далі. То от про ДБР, звичайно, говорять, ну, от є така поширена думка, що цей орган, слідчий орган, так, він контролюється, господи, я забув. Так. Ну от, і що саме цей пан, ну, повністю впливає на те, що відбувається. Але з НАБУ думка трошечки інша. От, скажімо, у тих самих антикорупціонерів. Чи можемо ми стверджувати, ну, чи ви стверджуєте, що НАБУ також, Національне антикорупційне бюро, що це також керований орган? Ви знаєте, я все-таки би дуже хотів вірити, що він не на 100% керований, бо я знаю особисто дуже багато професійних, порядних детективів, які важко працюють і дійсно щиро борються з корупцією, але я знаю випадки прикрі, на жаль, дуже дивних справ, які не знаходять логічного пояснення. Я дуже сподіваюся, що після цього рішення судів всіх інстанцій в самому НАБУ буде проведений внутрішня перевірка, хто санкціонував цю справу, хто давав наказ її сфабрикувати, хто давав вказівку прес-службі НАБУ звертатися в особистих повідомленнях до лідерів громадської думки в Фейсбуці, в інших соцмережах і запевнювати їх в персональній переписці, що Омелян злочинець, що він порушив закон і він однозначно програє цю справу задовго до того, як вона була передана в суд. Це явно перевищення службових повноважень, і це явно порушення закону з боку діючих співробітників НАБУ. Я вірю, що таки належна внутрішня перевірка буде зроблена, і детективи НАБУ, які зацікавлені в збереженні репутації своєї організації, зроблять висновки з цієї ситуації і в подальшому будуть відмовлятися від політичних замовлень. Також мене, знаєте, скажімо так, непокоїть ситуація, коли відомі резонансні справи раптом загадково підвисають. От в моїй другій справі експертиза була зроблена за 2-3 тижні. В інших справах по «Укрзалізниці», по «Укравтодору», по деяких інших цікавих напрямках експертиза чомусь тягнеться роками. Чому так? Чи ви ставите ці запитання? Ну, давайте так. Я от хочу просто, щоб ми акцентували увагу на тому, що ви сказали. Ви сказали про те, що представники НАБУ, так, що вони писали окремим лідерам думок, ну, можливо, в їхніх соцмережах, про те, що Володимир Омелян, він є злочинцем, що справа проти нього, вона є справедливою, що він буде покараний. А якою була мета от таких дописів? Ну, відверто кажучи, фактично, я вважаю, що це спроба залякування, коли ви просто пишете в Фейсбуці свою думку щодо тої чи іншої ситуації. І це не я, це є публічні люди, які, власне, публічно виклали цю переписку в загальний доступ. І вам пише раптом співробітник НАБУ, що ви не маєте права коментувати цю ситуацію. Ми знаємо правду краще, і він точно винуватий в цій ситуації, він наніс, завдав збиток державу і порушив закон. Ну, от в мене логічне запитання. Є рішення всіх судів. Що відбулося з цим співробітником НАБУ, тим детективом, який цю справу фабрикував, і тими співробітниками, які залякували інших громадян України і заставляли їх мовчати? Це питання. Слухайте, ну от справа ця тривала 3 роки. Ну от та справа, яка завершилася саме тим, що Верховний суд України виправдав вас повністю по цій справі. А чи був от подібний тиск, про який ви кажете на самому початку, що от треба просто зробити отакий-то крок, і справа що зробить? Вона зникне. Ну, ви знаєте, після цієї розмови, коли я відкинув можливість будь-якої співпраці з нинішньою владою, таких пропозицій більше не надходило. І справі був одразу даний повний хід. Можливо, знову ж таки, це співпадіння, але я не вірю, що одночасно дві справи, ДБР і НАБУ, сходяться в одній точці в один момент, що однієї особи.
Далі, під час самого судового процесу, я би хотів відзначити і подякувати насправді Вищому антикорупційному суду і Верховному суду. Бо я вперше стикався з ними в своєму житті. До того в мене була інша справа, але була тільки в першій інстанції. І я був вражений, приємно вражений, що суд опирався виключно на факти, без жодних емоцій. Єдине, що їх інколи дратувало, бездарно підготовлена справа самим НАБУ і те, що намагалися спамити фактично суд під час її розгляду. Ну, я сподіваюся, теж належні висновки щодо роботи і прокуратури, і НАБУ будуть зроблені, і в подальшому керівництво цих двох поважних інституцій не буде допускати таких ситуацій, коли нефахові люди представляють нефахові, необґрунтовані кримінальні справи. Ну, я також хочу нагадати нашій аудиторії, що от зараз є деякі запитання щодо Семена Кривоноса. Це новий очільник Національного антикорупційного бюро. Він переміг конкурс на голову НАБУ, так? І от зараз є питання щодо того, чи зможе він бути незаангажованим, так, зважаючи на те, що він пов'язаний з Олексієм Кулебою, це зараз заступник голови Офісу Президента, ну і знову ж таки також мав справи із Андрієм Єрмаком, головою Офісу Президента. Це просто в контексті того, що ми з вами зараз говоримо про діяльність НАБУ. Ну от дійсно, ми побачили декілька таких кримінальних проваджень, їх ще називають справами проти реформаторів. Тут можемо говорити і про Андрія Півоварського, іншого міністра інфраструктури України, бачите, якось пороблено з міністрами інфраструктури. Його зараз звинувачують в тому, що він завдав державі понад 30 мільйонів доларів збитків. Є справа Андрія Коболєва, це колишній очільник «Нафтогазу». Тут його звинувачують в тому, що він незаконно сам себе преміював на понад 229 мільйонів гривень. Чи ви вважаєте, що це подібні до вашої справи, чи це взагалі якісь інші, які не стосуються того, що відбувалося з вами три роки? Ну, ви знаєте, для мене взагалі кумедно звучить ситуація, що з реформаторів намагаються зробити єдиних корупціонерів в нашій державі і дискредитувати реформи як такі. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що не ми розкладали гуманітарку, не ми зловживали з ПДВ на митниці і багатьох інших речах, які є притчою в язицях останні роки. Але тим не менше справи є, а чомусь проти реальних корупціонерів їх немає. Щодо справ Коболєва і Поварського, так, я вважаю, що вони є аналогічні за суттю до моєї справи. І саме тому моя справа і рішення всіх судів було вкрай важливо при розгляді їх питань. Бо фактично що ми маємо? Є колегіальне рішення і міністерств, і Кабміну. На виконання його здійснюються певні дії. Насправді держава отримає від цього користь, але цих людей, які ці дії впроваджували, ініціювали, але були, скажімо так, брали участь у їх розробці, їх зараз хочуть запроторити до в'язниці. Ну це абсурд. У нас так не буде жодної реформи в країні. У нас не буде жодного досягнення. Ми просто будемо тішитися чи Трухіним, чи Єрмакам, чи умовним Тищенкам, які в підсумку провалу чергової операції будуть йти на мирову угоду зі слідством, платити штраф, чи як вони зараз роблять на ЗСУ, передають якісь певні гроші, чесно відкраденого, і все буде окей. Це не окей. І я вважаю, що насправді суспільство так само повинно поставити чітко запитання. А чому так відбувається? Що на лаві підсудних Пивоварський, Омелян, Коболєв, а де ті, які крадуть? В НАБУ таких питань не виникає? Вони не знають прізвищ тих, хто зараз розкладає державу? Чи розкладали в минулому? Я думаю, що знають. Чому вони цим не займаються? Це теж велике і величезне запитання. Бо насправді ми витратили масу зусиль, коштів і часу на створення антикорупційної вертикалі. Ось вона працює. Але те, що ми бачимо, це не робота, вибачте. Це повна дискредитація місії, яка закінчиться просто катастрофою для самих інституцій, якщо вони не займуться реальною боротьбою з корупцією проти не тих, кого можна, там судів районного рівня, чи якихось там прокурорів з забитого села, а чиновників категорії А. Заради цього їх створювали.
Ну, от знаєте, звичайно, що ми розуміємо, що все має вирішувати слідство, все має вирішувати суд, так, і якщо людина є невинною, так, то має бути саме такий вирок і має бути винесений. З іншого боку, от в нашому ефірі була така невеличка дискусія у моїх колег, у нас був Андрій Коболєв, екс-очільник «Нафтогазу», і у нас була представниця саме Центру протидії корупції, вона, звичайно, повторила ті самі мої слова. Слухайте, ну, суд розбереться. На це пан Коболєв сказав, що дивіться, ну, це звичайно, добре, що він розбереться і виправдає мене в кінці кінців, але я проведу при цьому в СІЗО, там, я не знаю, наприклад, рік. От якщо говорити про те, що відбувалося за ці 3 роки, як це вплинуло на вашу публічну репутацію, як би ви оцінили ці збитки? Ну, ви знаєте, це, ну, насправді нічого доброго немає з собою, тому що ви виходите з публічної думки, що ось НАБУ підозрює Омеляна в скоєнні якихось протиправних дій, звучить теза, що він наніс збиток державі на 30 мільйонів гривень, і ви під цим дамокловим мечем ходите 3 роки, терпляче відстоюєте свою думку в одному суді, потім в іншому суді, витрачаєте свій час, свої кошти на адвокатів, решті-решт. І потім виявляється, що Омелян таки невинуватий, а НАБУ помилилося. Я все-таки хочу почути чітку позицію НАБУ і САП щодо цієї ситуації. Вони збираються вибачатися за свою помилку. Більше того, дивіться, абсолютно технологічний прийом, це те саме стосується і мене, і Пивоварського, і Коболєва, багатьох інших фігурантів. В день оголошення підозри чи відкриття справи йде дуже красивий відео або слайдовий сюжет з боку НАБУ, що ось людина Х, яку легко вгадати, зробила такі-то протиправні дії, порушила всі закони, ось у нас є такі докази. І все. НАБУ звинувачує. Фактично публічно винесений вирок. А в підсумку виявляється, що НАБУ помилялися, що ті докази яйця вигідного не варті. Чи є це за 17 гривень, чи за 10 гривень, неважливо. А далі що? От людина 3 роки в випадку моєму там прожила в судах. Я на цей суд останній відпросився з свого батальйону, який зараз стоїть в Бахмуті. Повертаюся зараз туди назад. Мені нема чим іншим займатися, аніж доводити в судах, що окремі співробітники, я сподіваюся, таке це ще окремі лише співробітники НАБУ, абсолютно некомпетентні і ангажовані, якщо не корумповані. Пане Володимире, а от ви кажете про те, що, ну, от, звичайно, якщо вас виправдали, то ми можемо стверджувати, як мінімум можемо стверджувати те, що НАБУ помилялося. А якими були оці докази, які намагалися використати проти вас і довести вашу провину? Ну, дивіться, була чудова експертиза Черкаського інституту. Експертиза стосувалася виключно морської галузі, морського права. Ви, мабуть, чули, що Черкаський інститут – це є, власне, центром морської перевалки і готує фахівців для моря виключно. Я цього ніколи не чув. Але, тим не менше, ця експертиза лягла в основу. Потім є думка вузькоспеціалізованих фахівців в бюджетному кодексі, які взагалі до цього з бюджетним кодексом ніколи не стикалися. І на підставі всього цього барганиться справа на коліні. Дуже швидко. Бо є єдиною метою, щоб змусити Омеляна мовчати тоді, коли це було потрібно у 2020 році. Ну, не вийшло. Зараз це провалилося. Але для НАБУ це критичний сигнал. Якщо вони замість боротьби з корупцією, цією саме глибинною корупцією, про відсутність якої стверджує президент України, будуть займатися політикою і визначати в ручному режимі, хто має право висловлювати свою думку, а хто не має права її висловлювати, то це завершиться катастрофою для самого НАБУ. Бо ті люди, які створювали, в тому числі і я, зараз взагалі не розуміють, що ми створили. НАБУ чи НКВД районного масштабу? Пане Володимире, ну от ви кажете про те, що метою, так, цієї справи, яка тягнулася 3 роки, і звичайно, що вона вплинула на вашу репутацію, і звичайно, просто як мінімум займатися цими судами і постійно туди ходити, витрачати свій час, свої сили та свої кошти на це ну, дуже-дуже неприємно. Але от якщо повертатися до пана Андрія Пивоварського та Андрія Коболєва, вони нічого такого не говорять, вони не є критиками влади, вони, ну, просто якими займаються своїми справами, кожен своїми, то з чим ви пов'язуєте от справи проти них, підозри проти них?
В мене є своє пояснення, яке ґрунтується на тому, на ті інформації, яку я маю особисто. Мені здається, що Банкова знайшла якийсь формат домовленості чи з окремими співробітниками НАБУ і САП, чи з керівництвом окремим НАБУ і САП, щоб була порушена низка справ саме про реформаторів, чим дискредитує саме НАБУ і САП. Для чого це робиться? Бо на підході вкрай резонансні справи, які стосуються діянь нинішньої влади у 19-22 році. Лише знищивши НАБУ і САП, можна знищити цю загрозу. Що справи стануть публічними, що побачать, що хтось займався корупцією і під час великого будівництва, і під час великої війни, і продовжувати, чи має плани займатися нею під час великого відновлення. Для того, щоб уникнути цієї катастрофи, найпростіше що зробити? Зруйнувати НАБУ і САП власними руками. На превеликий жаль, окремі співробітники НАБУ і САП, чи з власної мотивації, чи з якихось кар'єрних думок, чи, можливо, згадавши КВНівське минуле, на це пішли. Це цікава версія. Це цікава версія, що от саме для цього, для того, щоб дискредитувати. Ну, звичайно, після того, як от подібні підозри були озвучені і щодо Півоварського, щодо Коболєва, і говорили, насправді анонсували, що можуть з'явитися інші такі нові справи щодо інших реформаторів, якщо ми можемо саме вживати таке слово, то, звичайно, виникло велике обурення саме серед цих лідерів думок, саме серед представників громадянського суспільства. Тобто ви вважаєте, що далі ці люди будуть виправдані, але НАБУ та САП понесуть репутаційні втрати, які, ну, саме зруйнують ці інституції? Безперечно. Саме така, мені здається, логіка окремих високопоставлених керівників України. Вони розуміють реальну загрозу з боку НАБУ, і вони розіграли таку, насправді, нехитру комбінацію для того, щоб ця загроза для них перестала існувати. І тут ще матиме своє значення теж великий ефект, що люди, які щиро хочуть відбудувати Україну, зробити її потужною і ефективною державою, побачивши, що відбувається з Коболєвим, з Пивоварським, там, зі мною чи з іншими людьми, скажуть: хлопці, а для чого мені це потрібно? Там декілька років я реформую, об мене всі витирають ноги і розказують, що це не справжні реформи. Потім кажуть: окей, реформи були справжні, але давайте ми його звільнимо, бо нас прийшли веселі хлопці, які роблять те саме, тільки швидше, веселіше. Потім ми їх поганяємо по судах, по безглуздих звинуваченнях, а потім через років 10-20-30 покладемо квіточку на їхню могилу, скажемо, ну, в принципі, може, дійсно були непогані люди. Я думаю, що такий формат співпраці з державою, ну, зацікавить або психічно неповноцінних людей, або виключно корупціонерів, які реформами займатися і не планували, і не планують. Пане Володимире, дякую вам за цю розмову і ще раз вітаю вас з рішенням Верховного суду. Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що Верховний суд України виправдав його. Йдеться про справу про зменшення портових зборів на 20% у 2017 році. Ще під час розгляду справи Володимир Омелян наголошував, що Міністерство інфраструктури зменшило портові збори, оскільки виконувало рішення уряду. Ну і от зараз маємо рішення Верховного суду щодо того, що так, Володимир Омелян був в цьому правий. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.